Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про Володимир-Волинську міську громаду, про те, чим вона живе нині, як допомагає військовим і які майбутні проекти інвестиційні уже починаються у місті. Мені розповість голова Володимир-Волинської міської громади Ігор Пальонка. Вітаю вас у студії. Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Я одразу розпочну, якщо дозволите, з назви безпосередньо громади, тому що для Волині, і мені здається, для України така історична справедливість, вона була важливою подією, тому що безпосередньо місто вже тепер Володимир називається, район, наскільки мені відомо, теж так само Володимирський, а громада ще поки що Володимир-Волинська. Чому? Ну, щодо зміни назви громади і повернення історичної справедливості місту, хочу зазначити, що все-таки в передвиборчій своїй програмі я мешканцям обіцяв, що ми повернемо історичну назву місту. Ну, як для мене це дуже важливо. І важливо те, що ми це зробили ще до війни. І рішення набрало чуть не одноголосну кількість депутатів, після чого розпочалися процеси щодо зміни назв всіх установ в зв'язку з тим, що змінилася назва міста. Ну, як ви говорите вже, що це і змінився назва району, тому що це приймали, клопотали про це депутати районної ради, після чого там Верховна Рада приймала рішення. І змінилася назва вже районної адміністрації теж. Ну, трішки дискомфортно, незручно, але, на жаль, сьогодні механізму, як змінити назву громади, нема. Ми написали дуже багато клопотань в центральні органи влади. І я думаю, що все-таки наші урядовці або народні обранці найдуть шлях, як це зробити, тому що дійсно, ну, незвично, бо всі вже говорять Володимир, Володимир, Володимирська міська рада, але громада називається Володимир-Волинська. Тому ми будемо старатися все від себе можливе робити і неможливе для того, щоб отримати допомогу від наших центральних органів влади, щоб це зробити. Зрозумів і почув. Продовжу безпосередньо про справи такі насущні, так би мовити, це про допомогу військовим. На території Володимир-Волинської громади знаходиться чимало безпосередньо частин військових. Є дуже багато безпосередньо солдат, які живуть у місті і навчаються у місті, і тренуються і таке інше. Як тут допомагаєте і як до цього долучаються громадяни? Ну, хочу зазначити дійсно, що сьогодні не секрет, що в нашій громаді дислокуються декілька військових частин, які в зв'язку з тим, що до нас прийшла біда, прийшла війна, сплачують дуже великі надходження до місцевого бюджету. І ми сьогодні, я переконав депутатів, що вкрай важливо це підтримувати військових. І я думаю, що цей внесок, який ми внесли попереднього року, 2022-го, він немалий. В основному забезпечували всі подання, які були від командирів частин, всім необхідним, обладнанням, матеріалами і ремонтними роботами, тому що командири вибирали в пріоритетах це і приведення приміщень, які не ремонтувалися дуже великий період часу, до належних хороших умов. Хочу зазначити, що і в цьому році, коли ми приймали бюджет, ми теж значну кількість коштів виділили на підтримку наших військових формувань. І зараз будемо ще скликати чергову сесію, на якій будемо також розглядати підтримку наших військових формувань. В тому числі це і підрозділ ТРО, тому що підрозділ ТРО в нас не зареєстрований, але дуже багато мешканців нашої громади перебувають там. І ми от 30-го числа скликали сесію позачергову для того, щоб підтримати даний підрозділ. Це, зокрема, виділялися кошти на Мавік 3 двох модифікацій, це в кількості 20 штук. Ми виділяли, це дрони. Да, дрони. Це ми виділяли кошти і на радіостанції, виділяли кошти на зарядні станції, виділяли кошти на рації, виділяли кошти на турнікети, тому що військові просили. Тобто все, що вони просили, ми їх стараємося цим забезпечити. Але це у вигляді субвенції у військову частину, після якої військова частина вже здійснює закупівлю. Тому що, на жаль, сьогодні бюджетний кодекс говорить, що ми не можемо, як місцевий орган влади, закупити військове обладнання і передати військову. От така ситуація, і в пріоритетах все-таки подальша підтримка. Зокрема, коли, я думаю, що ви знаєте, приїжджав до нас командир 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, Олександр Петрович Охріменко. Ми теж спілкувалися з ним про потреби, які сьогодні є. І вони вже
теж готують запит, який ми будемо розглядати на черговій сесії, яка відбудеться в першій декаді травня місяця. Це що стосується бюджетних коштів. Як безпосередньо громадяни долучаються? Чи готові, можливо, додатково щось від себе так само допомагати військовим? Ну, останні події, скажу, що в нас тут був ярмарок сільськогосподарський, який є традиційним перед великодніми святами. Ми теж там збирали кошти на потреби. Сьогодні ТРО ми говоримо. І ще був один благодійний захід на цих вихідних. Теж збирали кошти на потреби ТРО. У нас є такий досвід, що збирають і працівники виконавчого комітету міської ради, управління, збирають працівники і комунальних закладів, і установ. Тобто це централізовано з зарплат? Централізовано, заробітних плат збираємо. Але скажу вам, що цей поштовх останнім часом щодо підтримки ТРО, він дуже великий. І ми зараз визначаємося, що ми будемо купувати, тому що назбирали вже дуже велику кількість коштів. І в пріоритеті стоїть це автомобілі, прохідність яка дуже велика. Це мавіки, це тепловізори, це радіостанції, про яку сьогодні говорить потреба командир. Ми далі будемо продовжувати це робити. І хочу сказати, що в зв'язку з війною наша культура вся, відділ культури, налаштував роботу так, що якщо заходи проходять, обов'язково збираються кошти для наших військових формувань. Володимир-Волинська громада знаходиться дуже близько до кордону. Можливо, це допомагало теж залучати допомогу і, можливо, допомагає досі? Ну, звичайно, дивіться, хочу зазначити, що в зв'язку з війною до нас оперативно почали звертатися наші міста-партнери, які в нас є в Німеччині, в Польщі. І ми їм говорили, що потрібно на початках. Далі почали активно до нас звертатися інші міста європейські, які не були нашими партнерами. Зокрема, хочу повідомити, що одна з перших делегацій, яка відвідала безпосередньо нашу громаду, це була делегація на чолі з віце-спікером литовського парламенту, який, так сталося, що приїхав сюди в зв'язку з тим, що представник нашого округу Ігор Володимирович Гусь, народний депутат, дуже в хороших відносинах з ним. І це була одна з перших делегацій, завдяки чому ми отримали ряд допомоги. Це і автомобіль для військових, це і обладнання, і генератори. Завдяки цьому ми підписали угоду про партнерство з литовським містом Расіняй, яке сьогодні нашим є партнером. І в рамках даного співпраці дуже багато отримано було допомоги для військових. Далі хочу зазначити, що ми налагодили співпрацю і з іншими містами. І от на попередньому тижні місто Мальборок польське вже теж прийняло на сесії рішення, що ми будемо їхніми партнерами. І я планую відрядження за кордон в червні місяці. Це моє буде перше відрядження з початку повномасштабної війни. Я не відвідував за кордон, я був постійно на місці в громаді для того, щоб вирішити ті питання, які були вкрай важливі. І в нас є ще ряд напрацювань, завдяки тому, що все-таки сьогодні дуже багато міжнародних міст, партнерів, громад звертаються для того, щоб допомогти нашим військовим. І хочу зазначити, що все-таки хто в'їжджає в основному в Україну, це через Устилуцький перехід, вони йдуть через місто Володимир. Ну, напевно, що це одне для нас з переваг, але ми по максимуму стараємося зробити все, щоб максимально залучити міста-партнери, інші небайдужих людей, які сьогодні хочуть допомогти військовим для того, щоб перемогти у війні. Ще одна допомога для військових безпосередньо від міської ради – це створення реабілітаційного центру, який вже ось-ось має починатися в своїй роботі. Його буде облаштовано у корпусах колишнього інфекційного відділення Володимирського територіального медичного об'єднання. І ось, власне, торги на виконання будівельних робіт і вже згодом ось всі роботи мють розпочатися. Тому одразу можу запитати, коли орієнтовно? Дивіться, хочу зазначити, що все-таки теж, я спілкуюся систематично з командиром окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, який мене ще в минулому році переконував, що в зв'язку з тим, що в місті дуже багато військових, це потрібно робити. І ми це зрозуміли, і зрозуміли всі мешканці міста, депутатський корпус. І коли приймали бюджет на цей рік, ми заклали для початку невеликі кошти, 3 мільйони гривень, для того, щоб розпочати проєктні роботи і оголосити торги на будівельні роботи. Коли відбувся мій звіт за попередній рік, я представив, як має виглядати дане приміщення, як має бути благоустрій території, і найближчим часом будуть оголошуватися торги на будівельні роботи.
все буде залежати від торгів, тому що ну сьогодні є такий досвід, на жаль, що є скарги в антимонопольний комітет, є скарги учасників один на одного. І щоб я чітко сказав, що це буде, наприклад, там за місяць, за два, я поки цього сказати не можу. Але ми з цим затягувати не будемо, тому що сьогодні наші міжнародні партнери збираються ну, для того, щоб нам допомогти у реалізації даного проєкту. І я вірю в те, що ми будемо для цього використовувати гроші не тільки громади, а й кошти наших міжнародних партнерів. І в пріоритеті стоїть якнайшвидше розпочати там роботу. Чому цей центр важливий? Тому що ми всі розуміємо, ну, що в місті дислокується дуже багато військових, і дуже сьогодні багато наших мешканців громади перебувають у зоні бойових дій. І дивлячись на досвід країн, які були у стадії війни, ми спілкувалися там з представниками Ізраїлю, з представниками Британії, з іншими країнами, всі переконують, що це має бути, тому що ми маємо цих людей, наших героїв, підтримати, все зробити для того, щоб вони відчули, що вони дуже потрібні є в громаді, і зробити максимальний спектр послуг, зробити дуже гарну територію, яка буде все-таки слугувати для того, щоб вони там знайшли себе, поспілкувалися зі своїми колегами і отримали мінімальну допомогу різного характеру від органів місцевого самоврядування. І от далі продовжу, напевно, медичну тематику одразу, тому що лікарня безпосередньо Володимирське територіальне медичне об'єднання, вона претендує на те, щоб бути кластерною, тобто безпосередньо у районі це буде головна лікарня, яка буде надавати найбільший спектр послуг згідно ліцензії з Національною службою здоров'я України. Що плануєте ще зробити для того, аби от вона була дійсно такою центральною? Бачите, вже епопея про це триває вже деякий період часу. Хочу зазначити, що теж ми взяли такий критерій, пріоритет, як розвиток медицини в нашому місті. Були різні зразу думки, що це неефективно, але ми говорили, що має бути якість послуг в місті, яке сьогодні є центром громади, центром району, історичним центром. І спільно з керівництвом ТМО ми напрацювали шляхи, що ми маємо там робити. І, наприклад, трошки більше, як два роки моєї каденції, ну, як на мене, вдалося дуже багато кардинального там зробити. Це і ремонти відділень, це і переведення інфекційного відділення в головний корпус. Ми сьогодні говоримо про те, що ми ж придбали за кошти місцевого бюджету спільно з ТМО і КТ-апарат новий, тому що лікарня в свій час не була в статусі опорної, бо опорні отримували це обладнання за рахунок державного бюджету. Далі, коли відвідав місто заступник міністра охорони здоров'я, ну, і нам зробив деякі зауваження, що в нас дуже в поганому стані перебуває приймальне відділення. Я переконав депутатів, що вкрай важливо це зробити. І роботи по реконструкції приймального відділення розпочалися на початку грудня. І ми можемо говорити вже сьогодні чітко, що за той час, ну, як на мене, ще короткий, хоч і були зимовий період, ми дуже багато там що зробили по реконструкції приймального відділення. І сьогодні є чіткі терміни здачі в експлуатацію, це осінь цього року, ну я думаю, що жовтень місяць це відбудеться. І це ще раз підтверджує, що сьогодні ми все робимо для того, щоб переконати Міністерство охорони здоров'я, що кластерна лікарня має бути в місті Володимирі. І останні зустрічі, які відбувалися, ми віримо в те, що сьогодні прислухаються до позиції міста, проаналізують те, що відбулося останнім часом в лікарні, і обов'язково в місті Володимирі буде кластерна лікарня. Ну, чому ще? Тому що все-таки дислокація військових говорить про те, що це має бути Володимир. Ми за період, за попередній рік пролікували більше тисячі військовослужбовців, яким з місцевого бюджету виділяли кошти на титанові пластини для травматологічних операцій. Ну і виділяли, відповідно, кошти на харчування, щоб вони відчували, що місто не звертає увагу. Тобто це один теж з аргументів, чому має бути лікарня кластерна в місті Володимир. Якщо не помиляюся, безпосередньо на ось це приймальне відділення, ургентне відділення, виділено близько 26 так. мільйонів гривень. Це безпосередньо на його будівництво і в внутрішні роботи. Як щодо обладнання? Чи це будуть додаткові закупівлі, чи вже, можливо, частково воно є в територіальному об'єднанні? Ми дійсно виділяли з місцевого бюджету 26 мільйонів гривень. Паралельно ми виділяли на ангіограф, тому що це сьогодні вимога для кластерної лікарні, що мають надаватися цього вида послуги, теж з місцевого бюджету, це більше 30 мільйонів гривень. І є ряд ще обладнання,
на яке частково закладені кошти в місцевому бюджеті, але вже коли буде ближче до експлуатації, відповідно, ще керівництво надасть пропозиції, ми ще обладнання, яке сьогодні не вистачає, обов'язково докупимо, щоб вже був весь спектр обладнання, і ми виконали всі вимоги НСЗУ і Міністерства охорони здоров'я, щоб в нас було одне з найкращих приймальних відділень не тільки в районі, напевно, в області. Зрозумів і почув. Продовжу, з вашого дозволу, про бюджет безпосередньо, тому що, цікавлячись бюджетом безпосередньо Володимир-Волинської громади, я зрозумів, що вона має 89% власних коштів, згідно відкритих даних, і всього лише 11% субвенції, які плануєте використати в цьому 2023 році. Загальний бюджет складає 728 мільйонів 534 тисячі 300 гривень. Чи буде його вистачати на усі потреби, і як плануєте його виконати? Дивіться, я вірю в те, що бюджет буде виконаний, і в цих коштах, які ви говорите, левова частка біля 90% – це ПДФО з наших військових частин. І є ряд ще коштів з наших економічно активних підприємств. Тобто, давайте пояснимо, із заробітної плати військових адже так, вони так само сплачують податки, як і будь-які інші наймані працівники. І при плануванні бюджету ми до цього скрупульозно підходили, тому що, знаєте, спрогнозувати, скільки буде війна, ніхто не може. І ми по місяцях надходження планували відповідно до того, як нам рекомендували нам військові, фінансисти наші, і поки було прийнято так рішення. Щодо виконання тих планів, які ми перед собою ставимо, повірте, що ті плани враховують не тільки кошти бюджету цього року, тому що ми на попередній сесії, яка була 3 березня, розподіляли великий ресурс. Це трішки більше, біля 500 мільйонів гривень. Це вільні лишки, які залишилися від попереднього року. Тому що попереднього року були обмежені щодо фінансування ремонтів доріг, вулиць. Постанова 590, яка сьогодні є, не дозволяла цього робити. І ряд ще інших було обмежень, тому кошти лишилися. І ми з тих коштів, які ми розподіляли з вільних лишків, також леву частку спрямували, перше, на потреби військових, а друге, на ті проекти, які ми попередньо з вами говорили. І сьогодні ще є невеликий ресурс, який сьогодні акумульований для того, щоб вирішувати ті чи інші моменти, якщо це вкрай буде можливо, тому що ми вільні лишки всі не розподіляли. І я вірю в те, що ці проекти, про які ми говоримо, це в галузі медицини, це в галузі центру для реабілітації, ми обов'язково максимально будемо старатися виконати. І я вірю в це, що є, тому що сьогодні, аналізуючи бюджет за перший квартал 2023 року, ми сьогодні маємо перевиконання біля 20 мільйонів гривень. Це говорить, що бюджет спланований нормально, тобто є ресурс, який буде використовуватися на реалізацію тих проєктів, які сьогодні є першочерговими в громаді. Ми справді вже чимало проєктів з вами обговорили, але ось на вашому звіті за минулий рік, про який ви вже згадували, люди запитували про дороги безпосередньо. Я так розумію, що це питання турбує в громаді. Що про це можете сказати? Чи будете ремонтувати або, можливо, будувати якісь нові дороги у цьому році? Дійсно, не тільки громадян, а й мене турбує питання ремонту доріг, тому що попередній рік уряд не дозволяв робити капітальні ремонти доріг. Ми говоримо тільки про поточні, про підсипання, про грейдерування, про латання асфальтом аварійних ям і ремонт аварійних участків наших вулиць. Тому ми попереднього року тільки підасфальтували 3 вулиці, хоча в попередні роки там близько до 15, 2021, 2022 тільки 3. Там щебні висипали 2-3 вулиці, прогрейдерували, тобто і мешканці на це нам звернули увагу, знаєте, бо спочатку всі були налякані, тільки розпочалася війна, але далі люди все-таки привикли вже жити в умовах війни, і вони все-таки вимагають від органів місцевого самоврядування виконувати ті повноваження, які сьогодні перед нами стоять. І хочу сказати, що ми все-таки в 2021 році затвердили перелік вулиць, чергові всіх ремонтів, згідно якого рухаємося. Була велика частина коштів освоєна в 2021 році на ремонти вулиць, дуже мала в 2022. Цього року в пріоритеті є ремонт поки 15 вулиць, згідно черговості, яка сьогодні є на офіційному сайті міської ради, про яку я повідомляв наших мешканців під час звіту, і працівники інформаційного відділу про це мешканцям постійно говорять, що, вибачте, ми затвердили, ми згідно порядку черговості йдемо, відремонтуємо ті вулиці, далі з депутатами будемо знов збиратися і знов затверджувати ще один перелік вулиць,
щоб мешканцям було завжди зрозуміло, щоб не було це смикання депутатським, знаєте, корпусом. Комусь швидше треба, комусь ну, пізніше. Да. А є чіткий перелік, мешканці знають і собі на це орієнтуються. І ще один з пріоритетів, тому що громада складається ще із сільських територій, в нас є ряд ще доріг, так називає, ну, які називаються цешки, між селами нашими, то ми виділили субвенцію з місцевого бюджету для служби місцевих доріг, яка обслуговує ці дороги, на ремонт двох вулиць. Це капітального характеру вулиця Діхтів до села Діхтів і вулиця Новосілки-Урані, яка сполучає два населених пунктів. І будемо поточно ще ремонтувати нашу таку вулицю, цешку Вощатин-Ласків-Суходол. Тому ми і про цих людей не забуваємо, тому що ну, пріоритет дійсно дороги. Ми, ну, зараз така зима показала, що у нас дуже багато проблем. Було багато перепадів температури і дуже велика ямковість. Будемо старатися максимально швидко це робити і освоїти всі кошти цього року, які є на дорогі. Ще одне питання, яке підіймали, це реконструкція центральної площі. І тут поставлю трішки інакше питання, чи це на часі? Ну, хочу зазначити те, що в передвиборчій моїй обіцянці була реконструкція центральної площі. Ну, і ми перед війною почали займатися цим питанням. Стала війна, все призупинилося, але дивлячись на те, що мешканці час від часу задають питання, ми минулого року оголосили конкурс на вибір концепції площі, в якому приймали участь архітектори з Дніпра, з Рівенщини, з Львівщини, з Волині. І був вибраний переможець даного конкурсу. На підставі цих матеріалів ми сьогодні виготовляємо проектно-кошторисну документацію на ремонтні роботи щодо реконструкції центральної площі міста. Ще в свою чергу зазначу, що і підготовчі роботи також тривають, тому що через центральну площу проходять наші мережі. Це каналізаційний колектор, який є на глибині 6 метрів. А зважаючи на те, що все-таки в центральній частині міста є дуже багато аварійних будинків, ми вирішили його обстежити ну, сучасними методами завдяки відеокамерам. І під час обстеження виявили, що більша частина його потребує тільки промивки, яку ми вже зробили попереднього року. А частина потребує ремонту, ну, ми застосували нову технологію, тобто метод називається санації, коли туди затягують рукав, і потім він під тиском повітря набирає форму стінок колектора, і це вдалося зробити, і сьогодні це ще одна з підготовчих робіт по центральній площі. Далі цього року ми плануємо вивезти дві котельні, підвальні, які є теж в будинках, які розташовані на центральній нашій площі, побудувати нову тепломережу для того, щоб ті будинки підключити до іншої котельні. І сьогодні ну, проєкт в стадії завершення, найближчим часом будемо оголошувати торги на ремонтні роботи. Орієнтовно вартість робіт по винесенню тих двох котелень з підвалів і під'єднання їх до існуючої котельні по вулиці Шевченка, 6, буде коштувати трішки більше 20 мільйонів гривень. Але ми теж на це свідомо йдемо, тому що це і в рамках енергозбереження, і в рамках підготовчих робіт до площі. І ще один з напрямків – це заміна водопроводу центрального, який йде також під площею. Ми плануємо цього року силами нашого водоканалу його замінити своїми силами. І вже фактично, якщо ми це зробимо, мережі будуть під площею замінені. І це, ну, стадії підготовки до реконструкції. Ну і ще одна споруда, яка сьогодні є на центральній частині площі, це в нас Володимир його називають шпіль, бо ну, такий то пам'ятник, монумент ще радянських часів, до якого завжди покладали квіти всім загиблим у війнах. І в рамках декомунізації ми перед тим дві тумби забрали з центральної частини площі. Зараз іде мова за демонтаж даної споруди. Вже була комісія спільно з управлінням культури тут, в області, яка дала рекомендації щодо можливості демонтажу даної споруди. І ми написали, підготовили всі листи на Міністерство культури, після чого будемо приймати відповідні рішення. Але навіть коли вже був переможець концепції площі, ну, даної споруди на площі не було. Ми все-таки будемо в цьому напрямку рухатися, тому що ну, сьогодні суспільство переконане, що це споруди на площі не має бути. Зрозумів. Це комплекс робіт, над яким ми працюємо. Зрозумів. А щодо вже конкретних робіт, там озеленення, фонтани, освітлення, ну, будемо бачити, що буде з війною. Зрозуміло. Окрім того,
у зв'язку з війною постало питання будівництва укриттів в дитячих садочках, у школах. І ось одне з таких досі ще в процесі, тому що на місці ліцею імені Цинкаловського проводяться розкопки. Тому що почали справді будівництво, але знайшли історичну спадщину, адже місто древнє, м'яко кажучи, ну, це дійсно історична місцевість Волині. То ось, власне, про це укриття. Чи плануєте, чи встигнете його все ж таки завершити до початку нового навчального року? Ну, дійсно, ми минулого року все-таки прийняли рішення, як на мене, важливі щодо ремонту укриттів в наших дошкільних навчальних закладах, в закладах середньої освіти. Угу. І ми перші в області громада, яка відкрила роботу наших дошкільних закладів. Але так сталося історично, що в даному ліцеї не було приміщення, яке можна було пристосувати під укриття. Тому було прийнято рішення, що даний навчальний заклад тимчасово переселити в інше пристосоване приміщення, і діти, і викладачі користувалися укриттям обласного нашого закладу. Але зважаючи на те, що коли ми затверджували мережу наших освітніх установ в громаді, на даному ліцеї, ну, на даній території ми хочемо зробити академічний ліцей на вимогу сьогодні реформи освіти, ну, в країні. Тобто і в мережі є там цей ліцей, і було прийнято рішення щодо фінансування робіт, щодо будівництва укриття на даній території. Хоча ми знали, що це історична частина міста, да, і можуть бути різні ризики, але мене переконували і батьки, і вчителі, керівництво, діти, що це обов'язково треба зробити. Відповідно, ми виділили кошти, і сьогодні максимально швидко стараємося це зробити. Я от сьогодні, коли їхав в студію, то відвідав даний об'єкт, бачив, що там, ну, дуже жваво проходять археологічні дослідження. Є дійсно ряд знахідок дуже цікавих. Думаю, що ми про ці знахідки зберемо. Що вже вдалося знайти? Ну, вдалося знайти це печатки, відповідно, які були, ну, символізуються тільки з Володимиром, тому що через місто був торгівельний шлях країни Європи. І десь такі є зараз. Да, і дуже багато знайшли, і, ну, надіються археологи, що буде ще щось цікаве, ну, як вони кажуть, що це унікальні знахідки. Знайшли деякі знаряддя, які там датуються 12-13 століттям. Знайшли прикраси жіночі, якісь скла, там, ну, теж є ряд там моментів, які, ну, дуже археологів зацікавили. І я вірю, знайшли ще такі будь-то кеглі якісь, які ми там колись сказали, що князі там чи хто якісь ігри там грали, не знаю. Ну, хай вже, я думаю, що археологи нас про це повідомлять, але ми про це зберемо окрему прес-конференцію, куди запросимо представників засобів масової інформації, щоб розказати про це, і фахові фахівці вже про це все розкажуть. Обов'язково ми про це повідомимо як і громаду нашу, так і громаду області. Ну, ще розкопки тривають, тому рано. Уточнюючи ще питання, чи встигнете все ж таки до 1 вересня? Ну, моя позиція чітка, що укриття має бути до 1 вересня. Ну, але після... І робити все можливе. І все можливе, тому що після археологів будуть будівельні роботи, а будівельні роботи знову зав'язані на тендера. Все-таки це буде, ну, на майданчику Прозоро будуть будівельники змагатися, хто буде будувати. І, ну, є певні ризики, що це теж може затягнути трошки процеси. Але станом на сьогодні, дивлячись на, як, ну, процес, як тривають археологічні дослідження, я вірю в те, що укриття 1 вересня має бути за експлуатацію по даному закладу. І ще маю декілька питань щодо майбутнього громади. Найперше, розпочну із того, що впроваджується електронний квиток у міських автобусах Володимира. На якій стадії цей проект, коли вже володимирчани зможуть розраховуватися не готівкою, а ось електронною карткою? Ну, дивіться, станом на сьогодні проведено конкурс, виблено вже підприємство, яке буде це робити, після чого укладено договори зі всіма перевізниками. Далі вже ми знімали ролик, щоб розказати мешканцям, що це має бути. І зараз вибираємо місце, де ми будемо продавати картки для проїзду в нашому транспорті. Хочу зазначити, що я максимально зорієнтовую своїх працівників, які відповідають за ці процеси, щоб максимально людям розповісти. Тому що я знаю деякі громади, де були, ну, нарікання мешканців, що їм незручно, що це перехідний період. Ми стараємося врахувати досвід, де були деякі проблеми, оскільки в нас в місті сьогодні дуже багато пільговиків. Це пов'язано також із військовими. І для мене принципово, щоб не було перебоїв. Тому що ми фінансували немалі кошти з місцевого бюджету, щоб забезпечити пільгові перевезення в громаді.
І обов'язково маємо це все безболісно пройти, щоб наші, в першу чергу, особливо це пільговики, це люди поважного віку, це наші учні, не відчули якогось дискомфорту в зв'язку з запровадженням цього. Але, як на мене, це дуже важливо, тому що ми будемо мати чіткий облік наших пільговиків, облік пасажиропотоку, пасажироперевезень, і тоді будемо всі прозорі і будемо бачити, наприклад, чи сплачують наші перевізники ще в повному обсязі податки до місцевого бюджету. Угу. Коли все ж таки це може запрацювати вже в повному обсязі? В найближчому часі, я думаю, що в квітні це запрацює. Угу. Я також хочу наголосити для глядачів, що така ж система, наскільки мені відомо, працює однаково і в Луцьку, і в Нововолинську. Так, так. І я читав, здається, матеріали про те, що та картка, яка буде у Володимирчан, вона працюватиме і в Луцьку, і в Нововолинську так само, тобто нею можна буде розрахуватися за проїзд. Представники цього підприємства повідомляли, що вона буде дійсно універсальна, якою зможуть користуватися і в наших обласних містах, де вже запроваджена ця технологія. Як на мене, це теж дуже зручно, тому що людина їде в Володимир десь, хоче, в Луцьк, і хоче десь проїхатися, вона зможе тою карточкою розрахуватися в громадському транспорті. Я зрозумів, що для міста важлива ця система для того, аби контролювати перевезення пільговиків і взагалі пасажиропотік у місті. А як бути щодо з контролю оплати? Тому що у Луцьку постало таке питання, що доводиться зараз більше виводити контролерів, тому що оскільки оплата за проїзд, по суті, відбувається на совість безпосередньо громадянина, який заходить у транспорт, то дехто цим зловживає. Чи одразу передбачаєте і дивіться, я думаю, що в нас з цим великих проблем не буде, тому що в нас транспорт, який перевозить мешканців, весь приватний. Це приватні підприємці-перевізники. І це не комунальний транспорт, бо я знаю, що Луцьку це комунальний частково транспорт. Більша частина. І я вірю в це, що не буде проблем, але працівники сьогодні міськвиконкому зорієнтовані на те, що вони дійсно будуть їздити, контролювати, як це відбувається. Угу. І наступна інновація – це безпосередньо індустріальний парк, який так і називається Володимир, адже вже угоду із інвестором було підписано, і він розпочинає підготовчі роботи для того, аби на ділянці у Володимирі з'явився повноцінний індустріальний парк для виробництва, для бізнесу. Туди, наскільки мені відомо, вже проводять електричні мережі, забезпечують водопостачання і так далі. Це щодо інвестора. Дивіться, щодо індустріального парку, дійсно, ми старалися все-таки іти в ногу з державою, тому що держава взяла пріоритет на розвиток індустріальних парків по Україні. І ми вже фактично його реєстрували по вимогах чинного законодавства, по нових вимогах, які станом на сьогодні є. Попередньо були напрацювання по індустріальному парку. Станом на сьогодні, дійсно, ми ці вимоги всі законодавства виконали. Відбувся конкурс на управляючу компанію, з якою ми підписали угоду. В нас сьогодні є там поблизу мережі. І ми говоримо про те, що сьогодні там тільки є точка підключення до електричних мереж. Поки по електриці ніяких робіт проводиться не буде. Ми говоримо сьогодні про те, що потенційно управляюча компанія ставить питання щодо вирівнювання території, тому що це поля фільтрації колишнього промислового підприємства. Ми над цим зараз працюємо і будуть найближчим часом якісь організовані заходи, які будуть виконані. І говоримо про те, що туди підвести дійсно мережі каналізування і водопостачання, про які ми сьогодні говоримо. І водоканал напрацьовує, як це потрібно зробити, і ми будемо обов'язково над цим працювати. Тому що ми чітко розуміємо, що як і при об'єднанні громад, хто перший був, тому більше допомагали. І дивлячись на те, що сьогодні є і проголосований закон, який все-таки говорить про те, що, можливо, держава і буде компенсацію робити за підведення мереж на індустріальні парки, хоча вона ще поки не закріплена коштами, але ми хочемо все-таки всинути для того, щоб скористатися і тими коштами. Для нас це дуже важливо, тому що місто дуже близько до кордону і, як на мене, оптимальне місце для логістичних пунктів. І тим більше, що даний парк розміщений біля національної дороги Н-22, дуже хороше розташування. Я вірю в те, що він буде мати хороше майбутнє, хорошу розбудову. Це ж в майбутньому і сплата податків до місцевого бюджету,
і робочі міста, і ну, для нас це дуже корисно, і на цьому робиться дуже великий аспект, аргумент, і я особисто фактично контролюю ці питання. Чи буде щось ще, можливо, передбачено, окрім логістичних пунктів, можливо, вже управляюча компанія теж має якісь плани? Дивіться, там є переробка, там є деревообробка, да? У нас є ряд питань, але ми старалися зробити універсально, бо, можливо, буде хтось інший заходити, і, наприклад, з цієї галузі, яка не прописана, будуть проблеми, тому що нам треба буде вносити зміни до положення, і ми максимально прописали в положенні про цей парк, ну, кількість галузей, хто туди може зайти. Тому що ми брали досвід вже інших міст, де індустріальні парки працюють. Я особисто їздив до Львова, спілкувалися з представниками Львівської міської ради, ну, і безпосередньо з міським головою, вивчали досвід, які проблеми, і стараємося все-таки, ну, врахувати ті проблеми, які були, наприклад, там наших колег, які реалізували сьогодні, наприклад, індустріальні парки. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні на ефір, відповіли на усі мої запитання. Ну і бажаю, звісно, успіху у тих проєктах, які вже розпочаті або, можливо, ще плануються. Ну, я дякую вам теж. Дякую. До зустрічі. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.